Сьогоднішній день, коли роздумуємо над цим входом Пресвятої Богородиці до храму, розуміємо, як багато залежить від батьків, щоб дитині передати гідне виховання, щоб дитині передати гідне життя, щоб дитина зрозуміла свою гідність. Наш народ сьогодні вже вкотре схиляє голову перед цими жертвами, які впродовж багатьох років відстоювали і продовжують сьогодні відстоювати нашу гідність. І так важливо цю гідність виховати із самого маличку. Саме тому дуже важливо побачити цей приклад батьків Богородиці, які, маючи дитину, роблять все для того, щоб вона була Божою дитиною. Так часто сьогодні священники можуть почути запитання, можливо, жаль, нарікання: «Отче, чому діти мої не ходять до церкви? Я їх виховувала, або мене так виховували, а вони якось так не вдається їм цього передати, якось їх немає в храмі». Саме тому сьогодні церква вкотре нагадує нам цю важливу Євангелію про Марію та Марту, про їхній дім, до якого запрошують Господа і в якому звучить Слово Господнє. Так важливо, щоб в наших домах звучало Його Слово. Ми часто йдемо до храму, щоб почути Боже Слово, щоб помолитися, порозмовляти з Ним, поспілкуватися. Але як важливо є, щоб виховати, щоб плекати це слово вже в першу чергу в своєму рідному домі, щоб з маличку дитина чула його голос. Саме тому сьогодні ми бачимо ці дві постаті двох сестер, які служать Богові. Одна служить, одна молиться, одна вдивляється в Бога, слухаючи Його слово. Сьогодні, коли дивимося на цих сестер, запитаємо себе, а що ми робимо для того, щоб наше слово звучало в наших домах? Бо не дарма це сьогоднішнє Євангеліє, воно так розташоване між двома цікавими подіями. Притчею про милосердного самарянина, який служить убогому, потребуючому. І з іншої сторони також є навчання Ісуса Христа апостолів про молитву. І посередині, власне, сьогодні маємо оцей уривок Євангелія про Марту та Марію, які слухають Слова Господнього. Власне, ми не зможемо послужити потребуючій людині, доки не навчимося слухати Божого Слова. І ми не зможемо і не зуміємо молитися, коли не навчимося спершу слухати Бога. Тому сьогодні, дорогі в Христі, коли вдивляємось в постать Пресвятої Богородиці, просимо, щоб її приклад цього життєвого кредо слухання Божого Слова, виконування Божого Слова, щоб було закорінене також в нашому житті, щоб ми справді, чуючи Його Слово, навчилися його виконувати. Лише тоді зможемо, так як батьки Пресвятої Богородиці, передавати його. В сьогоднішній молитві
особливо молімося за всіх, хто боронив і продовжує боронити нашу батьківщину, щоб ця гідність нашого народу була збережена, і щоб через наші молитви, через нашу зустріч з Богом, через наш вхід до храму, щоб ця гідність була передана цим молодшим поколінням, щоб ми навчили також через призму свого прикладу життя передавати Боже Слово майбутнім поколінням. Амінь. Thank you.